Всім привіт! Знімаю зараз вступ в себе вдома, бо так сталося, що збираюся у невеличку подорож в штат Пенсільванія, зустрітися зі своїми друзями, половити там рибу. Хочу вибачитись, що я не виконав, скажімо так, свої обіцянки, показати вам те, що у нас, як тут відбувається навколо Сан-Дієго наша риболовля, да? Денні сесії риболовлі тут навколо Сан-Дієго в штаті Каліфорнія. Було дуже спекотно, дуже багато роботи було. Банально не вистачало часу. Сімейні обставини, все отак от на один момент і банально не було дійсно часу виїжджати. Але зараз до мене поступила пропозиція приїхати на рибалку. Я не їду, я буду вилітати з Лос-Анджелеса літаком туди, в Пенсільванію, тому що на машину їхати туди дуже довго. Це майже всі Сполучені Штати треба пересекти, щоб туди приїхати. Мене запросили, мені все устаткування там буде надано. Я буду брати з собою тільки маленький таклбокс для того, щоб робити свої монтажі. Але загалом ми поспілкуємося з хлопцями, побачимо, в яких обставинах, в яких умовах вони ловлять коропа, успішно ловлять коропа. Вони також використовують продукцію Carbait USA. Сподіваюся, побачимося з власником, безпосередньо виробником цих бойлів у Пенсільванії, бо штаб-квартира знаходиться у Пенсільванії цієї компанії Carbait USA. Поспілкуємося, побачимо. Я знаю, є декілька новинок в них, які ще не поступили у продукцію, у продаж. Є тільки зараз під спеціальним замовленням, можна їх замовити і отримати. Тому їдемо, будемо насолоджуватись, ловити рибку. І залишайтеся зі мною, ви побачите, як це воно все там відбувається. Поїхали, хлопці. Цей красень збудив мене десь о 4:45 ранку. Юрчик вийшов мені з Пашою на допомогу. Ми його трошки помучили, підняли його з глибини десь приблизно 7 метрів, так? 7-8, так. 7-8 метрів. Дистанція десь приблизно 100 метрів, може трошки більше. Дав трохи нам боротьби. Впирався декілька разів там в вібровків наших. Але ми його потихеньку взяли. Для мене водойма нова, тим більше палками я ловлю не своїми. Друзі мені тут все предоставили, налаштували, тому я обережно його діставав звідти. Ось такий от красень. Кілограм 6 десь.
дикої, повністю дикої природи. Отак от, друзі, в Пенсільванії також можна ловити таких гарних коропів. Так, Юрчик? Отак, чекаємо на більших. Так. Побачимось, друзі. Ось такий, друзі, у нас сьогодні трафік на цьому озері, на цьому резервуарі. Водні мотоцикли, джатські, лодки, риболовні лодки. Йдуть понад берегом, вудки просто от кончики в воді стоять і вперті аж в землю. Бо ріжуть ліску просто капець. У них мотори йдуть такі тут, що дуже довгі, вони дуже довгі і достають навіть до дна, і бувало, що в Юри вже обрізало навіть і з беклідом і обрізало. Літають як дурні, але як бачите, у нас вондо є рибка. От. Не маємо просто часу ніяк достати, то переїхали рейнджери перевіряти нас і от так сталося. То покльовка, то перезакинути, то перезавестись, а щоб перезавозитись, треба чекати, поки це весь трафік пройде, бо не вистачає часу то все вчасно і гарно організувати. Ну, от ви зараз побачите, як буде ще один джатський зараз буде летіти тут, і водний мотоцикл. Отак от страшне. Прямо над лісками, жилками пролітає. Але вони не такі страшні, як лодки з моторами, з винтами. Вчора вже в Юри вимотали десь метрів 200 шнура. От, стояли потім там на парковці, матюкалися. Змотували шнура з моторів. Бо деякі мотори є, мають спеціальні леза, щоб обрізати жилку і шнур. А той, хто пошкодував грошей, такого немає. Ну і відповідно вже міняти буде там і сальник, і все решта, бо то шнур або ліска, воно то все ламає, порти рве і... Так що так. Ось такі от умови. Хвиля, вітер до нас сюди дує, піддуває потрошки. Ну і рибка клює, незважаючи на те, що такий в нас трафік. Рибка все одно прокльовує. У нас зараз перша година дня. Навіть яка перша, вже 2:45. От. Але рибка прокльовує періодично година, дві. Одна-дві рибки є. Так що ловимо, потрошки ловимо. Будемо зараз скоро готуватися до вечірнього закорму. Будемо завозитися, перезавозитися. Ось, друзі, у нас пройшов такий доволі спекотний день. Було декілька покльовок, були складності з завозом всіх вудилищ, бо були і обриви, лодки обривали, обрізали. Трохи складно ловити на цій водоймі. Але такий от красень по обіді дав непоганий бій. Оп. Ну от. Трохи ми його притримали до вечора, бо дуже було спекотно. Не дається. Опа, отак от. Ну от. Ще раз хочу нагадати, що ми знаходимося в Пенсільванії. Вся риба, то, що зараз у нас була і була спіймана завдяки прекрасним бойлам компанії Carp-Bait USA. Виробник знаходиться в штаті Пенсільванія. От. І дає нам змогу ловити таких красенів. Будемо відпускати його. У нас закінчується перша доба, можна сказати. Починається друга. От. Ніч обіцяє бути перспективною. Побачимо, як ми відловимося. Зараз перезавозимо всі палички і будемо чекати, що вже підійде трошки більше, може, рибка. От. Ну, будемо очікувати. Так що так, до зустрічі, хлопці. Forget
Дав цей малечі трохи Юрчику прикурити. Да, Юрчик? А, було. Трохи Було. потягав його маленький. Маленький, але бойкий. А, так. Трохи в зілля, трохи в каміння. Одну палку нам трохи заплутав, але добре, що є лодка. Лодка робить своє. Відпускаємо його. Так, хай пливе. Раз, два. Чути, да? Два мікрофони дивлюся, да? Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Два мікрофони. Яйця тряс. Так, все працює. Так, друзі, всім привіт! Хочу вас познайомити зі своїми колегами, зі своїми друзями, якими я вже знаходжуся на рибалці 2 дні. Сьогодні вже буде друга доба ввечері. Знаходимося ми в штаті Пенсильванія, це східна частина Сполучених Штатів, на прекрасному, дуже гарному водойомі. Це резервуар, так? Так. Це резервуар у Так. нас. От. Вже спіймали трошки риби. Приблизно скільки? Десь голів з 20 ми витягнули. Це те, що витягнули. Те, що те, що взяли. Ну, ще Так. були, на жаль, неприємні сходи в нас. 30 плюс покльов. Так що і почнемо з цієї людини, яка сидить ліворуч від мене. Для Це вас хто? праворуч. Це Нестеров Юрій, це Павел Ткач, це наші з вами земляки. Вони є місцевими, проживають тут у Філадельфії, штат Пенсильванія, як я раніше вже казав. От. Ловлять тут рибу і вони обох, до речі, представляють компанію по виготовленню бойлів та всіляких попапів, прикормок, groundbait, як воно тут називається, так? Під назвою Carpbait USA. Це та сама марка, яку я вам казав в своїх попередніх відео. Я теж користуюся цими бойлами і дуже вдало кормим і ловим. Так? Так, так. Юрчик, я думаю, почнемо з тебе, зліва від мене. Буде пару запитань до тебе, хочемо просто дізнатися. І мені буде цікаво, я думаю, моїм підписникам і моїй невеликій аудиторії. Нема проблем. Почнемо. Юрчик, розкажи просто трошки про себе, як і коли ти, при яких обставинах ти зацікавився короповою риболовлею, таким трофейним полюванням, як давно. Ну, це все ще почалося з 2003 року, коли я ще приїхав в Америку. На 3-й, я пам'ятаю, чи 4-й день мій дядько мене забрав на рибалку. І ми ловили коропа на озері на Коміксон. Це приблизно 45 хвилин від мого дому. І ловили коропа на Мамалигу, як я пам'ятаю. І, власне, з того моменту я підсів. Не займався карповою риболовлею професійно. Але приблизно у 2008 році я придбав свій перший родпод, свої перші сигналізатори, нічого особливого. Але це був початок. Мені здається, в 2020-му у мене був великий стрибок, як би мовити. І почав цим займатися більш-менш професійно. І сьогодні я там, де я є, але це вам вже судити професійно, добре, недобре. Ну, якось так. Ну, я обов'язково потім добавлю майбутній вже, напевно, аккаунт Ютуба. Так. І обов'язково підкину ссылку на інстаграм Юри. Вам буде дуже цікаво, бо Юра, він, з моєї точки зору, він підходить дуже щепетильно до коропової ловлі, взагалі до подання того, як виглядає риба, все навколо, обладнання, яке використовує він в своїй риболовлі, в своїх сесіях. Тому дуже цікаво буде вам, я думаю, подивитися його інстаграм, підписатися і може щось ви дізнаєтеся і може якихось цікавих людей теж в нього побачите, які вам будуть цікаво потім в майбутньому, за якими буде спостерігати в майбутньому дуже цікаво. Юрчик, і ще одне питання буде.
Ти є амбасадор Carpet USA. Так. Як так сталося, що ти познайомився з Лоренцо? Лоренцо, до речі, це власник компанії, саме виробник цих бойлів, цих кормів для коропа тут у США. Як так Я, відносно сталося, що ти став амбасадором цієї компанії? ну це, як це сталося? Я шукав наживку, бо тоді, коли я намагався купити якісь бойли, тут нічого не було. Я просто забив в Google бойли, які зроблені в Америці, щось таке. І перше, що мені видало Carbet USA, зайшов до нього на сайт, з ним зв'язався і придбав у нього всього-навсього 2 кг бойлів. То був банана і шовковиця. І сталося так, що я поїхав на одне зі своїх озер, називається Нова Галина, якщо перевести. До того я не прикормлювався нічого. В першу ніч зловив декілька коропів на його наживку. Був дуже здивований, бо, наскільки я знаю, це озеро не знає бойлів. Почав у нього потрошку замовляти. Замовлення не були великими, але риба завжди була, скажімо так. І я дуже сильно зацікавився, щоб представляти його компанію, але тоді мій профіль він не мав такого, скажімо так, відпечатку на інтернеті, щоб люди зауважували. Але Лоренцо, власник Carbet USA, скажімо так, взяв ризик і взяв мене під своє крило. І я сподіваюся, що йому це відплатилося. Ну, якось так. Тобто Лоренцо, скажімо так, тебе взяв. Тобто ти не шукав, якби, Я ні. потенційно, ти не був в пошуку потенційно компанії, що буде Не амбасадором. те, щоб правильно? я був в пошуку, але я йому виразив свою зацікавленість, скажімо так. Ну, відповідно, потім Лоренцо зрозумів, що він довірився тій людині, так, і отримав у відповідь. Я сподіваюся. Ну, я так теж думаю, тому що я бачу, що воно в принципі так, тому воно так і є. Наступне, я думаю, всіх буде цікавити, тому що мене було цікаво завжди, коли я приїхав в Сполучені Штати, яка тут риба взагалі є, і де вона водиться, в яких умовах, які правила, ми про це вже говорили в попередніх відео. Який твій персональний рекорд тут у Сполучених Штатах? Я не знаю, ти не тільки в Пенсильванії ловив, наскільки я знаю. Я ловив не тільки в Пенсильванії, але 99% це наш штат. І мій персональний рекорд це 36,5 паундів. Не так багато, але це дика риба. Так. Я хочу зауважити, як казав раніше, це в моїх відео, що тут нема комерційних водойм. Тут коропа ніхто не вирощує. Він весь повноцінно дикий, я повторюю ще раз. Так, це сталося цією весною. 2-3 тижні перед нерестом. Риба була у своїй такій добрій вазі. І я приїхав на сесію там, де було 2 товариша. Один приїхав з Нью-Йорку, один з нашого штату. І мені здається, через 40 хвилин мені пощастило витягнути 36,5 паундів. До речі, цього коропа витягнув Лоренцо 7 років до того, з тієї самої точки в той самий місяць. 7 років цього коропа більше ніхто не бачив. І мені так от пощастило. І це мій новий рекорд. Ну і питання взагалі, от завжди от, риболови, які вже ловлять, мають якийсь досвід. Що б ти, наприклад, міг би порадити новим новачкам, людям, які починають ловити коропа, будемо говорити так, в зв'язку з обставинами, які в нас сталися в нашій країні, так, зараз багато наших співмешканців, да, наших громадян поприїжджало у Сполучені Штати, вони шукають якусь інформацію, так, де що, от, яку б ти бав оцю якусь. Ми говоримо про риболовів, які просто ловлять рибу, щоб забирати додому посмажити, чи для спорту? Ну, спорт, будемо говорити, любительський, професійний, да, трофейна коропова ловля. Трофейна коропова ловля, будемо говорити, ну що вона тут вважається. Я вважаю, що це трофейна, тому що карп дикий. Це, Так, ну, так. Я з тобою абсолютно без згоден. деяких взагалі сумлінь, це дика риба, тому це трофейна ловля тут. Тому от тим людям, які сюди приїхали, що б ти міг би їм порадити, з чого починати, як це все тут от, взагалі все от, має відбуватися, от, на твою думку. Людина тільки приїхала, вона хоче
відновити цю рибачити, скажімо так, да, риболовити у Сполучених Штатах. Що б ти порадив, з чого починати? Ну, перше, це, як завжди, кожен карп'ятник вам скаже, це знайти місце. Не просто знайти місце, яке вам подобається, а знайти місце принаймні потенційно добре для коропа, якщо ви його не можете побачити. Якщо ви бачите, де він є, ще краще, звісно. І головне пам'ятати, що це дика риба. Це не комерційні озера. І багато, де ця риба зовсім ніколи не ловлена, не знає вашої наживки. І треба потратити деякий час, щоб її зловити. Не завжди, але якщо ви не спіймали перший, другий, третій раз, не треба зупинятися. Може підібрати якийсь інакший ключик. Але якщо ви знаєте, там є риба, значить ви її можете зловити. І завжди пам'ятайте, це дика риба. Просто так прийшов, начепив кукурудзу на гачок і спіймав, інколи можна. Але якщо ви хочете займатися справжньою карповою ловлею на більш-менш професійному рівні, ну, на сьогоднішній день це майже, ну, скажімо так, не можна собі так дозволити сказати, у мене немає інформації, бо сьогодні є YouTube, там, де є майже вся інформація, якщо у вас є бажання, там все є. Просто треба підбирати ключики і не здаватися. Так, я погоджуюсь. Немає смислу, да, десь звертатися до когось, побачити рибака, да, і там його тошнити, скажімо так, да, там, давити, тиснути якось. Ну можна, але ну, мати розуміння, да, що не кожна людина хоче розкривати якісь свої секрети. Так. Де він ловить, як він ловить, на що він ловить. Ну, от, і пішло-поїхало. Друзі, нас, будемо називати це таке маленьке інтерв'ю, да, ми не будемо розкачувати, бо у нас іде в процесі риболовлі, да, і у нас трохи погода, я так дивлюся, буде змінюватися. Тому Зараз щось може бути, так. Да, у нас буде такий інтерв'ю, буде в такому трошки пришвидшеному ритмі. Ми поговоримо ще зараз з Пашою, і потім ще щось, може, обсудимо, про щось поговоримо. От. І обов'язково ще до вас повернемося з рибою, зі всім. Але зараз повертаємося до Паші. Так, Павло? Так. Пашка, до тебе звертаємося. Ти в нас, скажімо так, людина в Україні відома трошки, тому що... Ну, чуть-чуть. Давно вже, але чуть-чуть. Ну, яка різниця, але відома. Розкажи трошки про свій досвід тут, в Сполучених Штатах. Ну і так, я коротко скажу, у нас Павло, чемпіон Західної України. Кубка Західної України 2012-2014 рік. 2012-2013 рік, так? Так, в команді львівського флагману. Так. Розкажи про свій трошки досвід, може в Україні можеш розказати, щоб, може тебе хтось побачить на моєму так маловідомому YouTube каналі. Я думаю, що побачить. І тут про свій досвід розкажи. Почалося все з 2000 року, коли мені було 5 років. Я зловив першого коропа на черв'яка на 2 кілограми. Мені було 5 років. Після того мене понесло в цю стихію. Приблизно в році я не займався спортивно, але я їздив постійно на озеро, так як я виріс біля озера. Мій дім знаходиться, напевно, що в метрах 500 від озера. Це озеро, яке є дуже важким, має дуже багато мулу, але має також дуже великого коропа. Я їздив, ловив на кукурудзу, на картоплю дуже часто ловив. Це, грубо кажучи, так само робили, як бойли, круглі. Це початок. Це початок, так. Напевно, що в 2008 році я почав цікавитись, почав читати журнал «Рибалка». Вроді би «Рибалка». Так, такі маленькі журнали були. І з того я почав цікавитись карпфішингом серйозніше. Почав щось пробувати, пам'ятаю, протизакручуючі трубки, які я робив, пам'ятаю, пробував варити бойли, сам на які я був ловив. Не щось таке велике, але був ловив. We're making video. Yeah, we're making the video like... That's fine, no, it's fine. Вибачайте, друзі, у нас тут місцеві жителі проходять, гуляють, так що продовжуй, Павло. Так, і я почав цікавитись, я почав варити бойлеси, я почав ловити. І в 2010 році, в 2011-му я переїхав з Тернопільщини вчитися до Львова. І так склалося, що я почав дуже цікавитись. Я познайомився з людиною з флагмана, який працював в
карповій сфері в флагмані. І я вступив в Львівський карповий клуб, де ми з ним подружилися і з ним почав рости догори. Багато ходив в флагман, багато розмовляли, багато у нас було зборів в Львівському карповому клубі, де я не пам'ятаю вже фамілії, але пам'ятаю людей, які виступали за збірну України, які багато чого розказували, багато чого було повчитися. І я з ними почав їздити на змагання. Напевно, що змагань я провів 20. 15 з них було, напевно, що на Прилбичах більшості. Це дуже відоме озеро в Україні, де я в 2012-2013 році настроїв в команді було, ми 2 рази виграли цей кубок. Так, я хочу зауважити, що Прилбичі по сьогоднішній Так. день залишається, я би сказав, напевно, найважчим озером. Одним в з всій Україні. дуже важких, Так, там так. дуже важка структура. Перше, там дуже все залежить від того, який сектор ти вибереш. Якщо ти вибереш поганий сектор, ти будеш просто по карповій технології кукарікати і дивитися, як інші тягають рибу. І дуже велика там зауважність. Якщо ти не кидаєш далі, чим кидають за тебе, ти будеш так само кукарікати. Риба чомусь завжди йде з середини, і якщо ти не перекидаєш, ти будеш просто недосяжний до них. Тому так склалось, ми виграли були 2 рази все-таки. Ми були багато на цих турнірах, але виграли лише 2 рази. Може не вистачало досвіду, може ще щось не вистачало, але що маємо, то маємо. Це все ми вчимося, практика, так. І я після цього зловив в 2012-2013 році так само свій PB. Зловив я його в Тернополі, на Тернопільському озері, відомому Тернопільському озері, це 23,1 кг короб. Дикий короб також. Багато людей в Україні знають це озеро, знають по тому, що там дуже дика велика риба, дуже великий короб. Там великі осалі плавають. Так, і там я зловив свій рекорд. Багато я проводив часу також на річці Дністер, на Тернопільщині, де найбільша риба в мене була 17 кг. І після того вже з часом я переїхав в Америку, це було в 2017 році. Коли я сюди приїхав вже на постійно, я приїхав, тому що я прилітав в гості раніше, але коли я приїхав на постійно, я не знав, що тут є карп. Я, напевно, що 2 роки жив без карпфішингу, допоки на одному озері, недалеко від Філадельфії, хвилин 40, називається Green Lane, я побачив першого коропа, який просто сплив до гори. І я зрозумів, що тут короб все-таки є. Після того я почав шукати взагалі, що тут до чого. Купив снасті, купив деякі снасті, на що мені дозволяв бюджет, тому що тут не є так легко в Америці зразу купити всі снасті, ти приїжджаєш. Загалом твої враження про риболовлю у США, які вони? Враження класні. Мені тут подобається, Юра має дуже відомого друга, і ми дивилися всі інтерв'ю з Дейвом Леві, де він сказав, що Америка – це містик. Мені цей містик дуже подобається, тому що мене приваблюють великі озера, які є дуже глибокими, які є невідкритими, так як оце озеро, де ми зараз ловимо, воно є невідкритим абсолютно. Яка тут риба плаває, на даний момент ми ніколи не знаємо і, може, і знати не будемо, тому що це озеро має 950 акр, це приблизно 600, чуть менше 600 гектарів, із глибиною до 50-60 метрів глибини. Мені подобається містик в Америці, тому що тут більшість 90% напевно озер є невідкритими. Так. І ми не знаємо, яка тут є риба. Його близький друг, знайомий це сказав в інтерв'ю, і мені це так само дуже близько, тому що мені це подобається. Мені подобається цей містик, мені подобається праця. Мені це подобається і я хочу тут розвиватися. Наприклад, в Україні, на мою думку, ця риболовля зайшла в один з глухих кутів, де всі озера вже є відкриті і на всіх озерах все знають. Для мене це не є, для мого погляду на карпфішинг, це не є те, що я люблю. Америка і карпфішинг мені дуже подобається в тому, що це є містик. Так, будемо говорити так, що Сполучені Штати вони взагалі ще Вони не розвинуті в повністю карпфішингу. карпфішингу, так. Так. Тут ви не знайдете такої кількості магазинів чи якихось веб-сайтів, де ви зможете замовити Так. Так, все ще на екіпірування, початкових все для основах. того, що вам потрібно для ловлі коропа. Ну, тут навіть не буде того самого, Аліекспрес є, да, можна замовити, то дешевий сегмент. Так, Але якщо не... ви хочете заходити на цю риболовлю, скажімо так, більш з професійної точки зору, то
Це Тут важко. у нас, напевно, 2 магазини, так можемо тільки Два сказати. Ну, 3, магазини. 4. Я Чотири. знаємо про 4, але це на всю Америку. Так, це на всю Америку, ви і вони уявіть, населення Америки 350 мільйонів. І, так, ну, і вони багато чого не мають. Так. В стоці вони багато чого не мають, вони завищують багато ціни, багато дуже велика дуже дорога доставка, і це все не є так легко, як воно здається. Паш, праця. скажи ще таку річ. Ну ти, от я зрозумів, ти половив трохи в Україні. Вже Так. тут ти знаходишся, я так зрозумів, років 6-7 тут? 6 років в 6 Америці. 6,5 років. Ти вже половив тут. У тебе якийсь досвід є і в Україні, і тут в Америці. Можливо, ти ще десь в Європі ловив. В Європі я не ловив. А де б ти хотів би, наприклад, половити взагалі? От, ну, Де б я це хотів таке. половити? Я маю знайомого з Словенії, там, де є озеро Блед. Це, напевно, що моя мрія половити. Це людина, яка Я працює. думаю, не один рибак захотів би. Це мій знайомий, з Цим займається, да, Юра? Я теж так думаю. Що... Ну, і це мій знайомий, я з ним спілкуюся часто, він є представником Штекл Словенії, він є легенда Словенії, наскільки я знаю. Він мене запрошує, я сподіваюся, що я виберу час, коли я все-таки поїду на це озеро. У мене є мрія половити на цьому озері. Напевно, що це одне з тих озер, які я хочу половити, але найбільше, на чому я хочу половити, це, напевно, озеро Сен-Касьєн. О, Я багато дивився про трофейну ловлю, і мій карпфішинг в більшості йде до того, що я переходжу на більш трофейну ловлю, я підготовлюю снасті свої до трофейної ловлі, я стараюсь не їздити на маленькі сесії, стараюсь шукати ловлю трофейну. Я дивлюся, слухаю багато інтерв'ю, спілкуюся з такою людиною, як Стів Брікс. Не часто, але він дає деякі поради для трофейної ловлі. Ця людина є легендою трофейної ловлі і представником Нештекл. Він для мене є авторитетом в карпфішингу, який знає, що таке трофейна ловля. Тому Сен-Касьєн для мене це є одне з тих озер, куди я дуже сильно хочу попасти. Я думаю, взагалі люди, які є легендами взагалі в карпфішингу у всьому світі, вони для них, напевно, в деякій частині Америка ще теж закрита, бо вони небагато з цих людей були в Америці. І Стів взагалі... Брікс був в Америці. Ну, я маю в виду Так. не всі, але Не хтось всі, але був хтось був, загалом. так, так. І для них все одно не відкрита вся Америка. бо Америка вони не бували відкрита. на якомусь тільки- так, вони бували Вони тільки бували на декількох одиничних озерах і все. І то на озерах, які вже є розрекламовані, які є вже Про них знають, Про них знають. скажімо Там не так. потрібно працювати настільки, наскільки ти працюєш. Наприклад, на цьому озері я приклав дуже багато зусиль. Юра знає дуже добре мої зусилля на цьому озері, яке не було абсолютно відкритим. Я дуже багато сюди приїжджав, 11 сесій, я приїжджав по пару днів, я не зловив жодної риби, я не мав жодної покльовки. Абсолютно, я дуже тяжко працював над цим озером. Напевно, через довгий рік нарешті риба почала розуміти, що таке бойл. Почала розуміти, почала його їсти, коли я зловив перших риб і кормив бойлом, але ловив на кукурудзу плаваючу, міксував. Я бачив, що вона вже починає їсти бойл. Я бачу, що їй починає подобатись. І на даний момент ми бачимо цей результат. Так, Наскільки так. риба їсть ці бойли. Так, на бойл риба тут стала, і ми Стала, доволі їсть. за 2 суток ми вже... Получили більше 30 покльовок. Так. Це є багато. Так. Навіть сом. Один все ж Один таки, сом, але що не, взагалі... це є велика Павло проблема казав, в Америці. Сом. Це є дуже велика проблема, тому що я на вже більшості розказував. водоймах сом клює набагато частіше, ніж клює карп. І зловити коропа зловити важче, ніж зловити сома, тому що він їсть все. На цій водоймі я замітив одну велику тенденцію. За 3 роки я зловив, напевно, сомів 5. Ну, Це дуже, добре, в це принципі. дуже велика Якщо рідкість. порівнювати інші якісь озера. Це Так. дуже велика Штатах. рідкість. Він тут практично не клює. І я стараюся в свою фракцію не сипати прикормку, яка його приваблює. Я ловлю чисто на рибні бойли, Scopex Sweet та Monster Crab і додаю горіху. Це, напевно, все. Інколи додаю чуть-чуть кукурудзи для того, щоб зробити якийсь мінімальний мікс. Ну, і Хоча яскравіше своє пятно розбавляти, але як я бачу тенденцію, я ловлю без кукурудзи на даний момент, і ми ловимо без кукурудзи, і в нас прекрасна сесія, Так. прекрасні покльовки, і абсолютно вона не потрібна. І сом до нас не приходить. Ну, один прийшов. Один прийшов, з таким щастям, так як у нас Серега, то тільки Це ще й непоганий сомік, до речі, був. ще й непоганий Сом сомік був. непоганий Так. так. Але от Який твій кращий результат у Сполучених Штатах? Кращий результат 37,1. Я так само, як Юра, зловив це щастя цієї весни.
напевно, пару тижнів після нього. Зловив його на річці. Це була сесія така дуже сильно спонтанна, де я приїхав на 3 години, це біля моєї хати, 3 хвилини від моєї хати річка. Така дуже відома річка для карпових людей. Я приїхав на 3 години, я закинув палки. Я отримав покльовку через 15 хвилин, це був карп на 24 паунта. Я вже був радий, тому що це 3 години сесія. Після того півгодини я отримую покльовку, в мене 34 паунта. Я був дуже щасливий. І хвилин 15 їде ліва палка з-під моста, я ловив під мостом. І я витягую рибу на 37,1. Тобто Це був дикар, мій, це не була не водойма, це була річка, дикий так, короб річковий. Так, це, і от за 3 це години дуже- я зловив, я зауважу, що я зловив на прототайп Carpbait USA. Це бойли, які ми почали, Лоренцо почав робити, і ми почали на них тестувати, ловити. Ми йому запропонували, щоб він їх зробив, тому що я ловив на Nash бойли Scopex Squid, я інших бойлів не використовував, тобто смаків. Такий мій погляд на рибалку карпову. І Лоренцо зробив, ми тестували. І вони себе дуже гарно показували, і вони мені принесли мій рекорд. На даний момент ми також ловимо на них, і вони себе дуже добре показують. Мені вони дуже подобаються. І отак я зловив свій рекорд американський цього року. У мене ще от таке буде запитання для вас обох. Будемо говорити так, за останні 2 роки тут у США ну, асоціація коропової ловлі, так, американська, вона потрохи почала якось прискорено розвиватися, так, проводити якісь змагання на східному узбережжі, Так. на західному узбережжі. Яка ваша думка взагалі на майбутнє американської коропової ловлі спортивної? Чи є майбутнє, чи буде майбутнє якесь безпосередньо тут в Америці в цьому виду спорту? Не тільки трофейна і любительська, а от іменно спортивна. Я думаю, з часом ми переплюнемо Європу, бо давайте не забувати про розмір цієї країни і про потенціал самого бізнесу. Хочеш не хочеш, а якщо ти тривало розвиваєш, неважно яке русло, щось з цього не вийде. Так само рибалка по коропу. Я ще пам'ятаю 10 років назад і сьогодні це зовсім інший світ. Це просто, якщо порівняти 10 років назад, почнемо з того, що жодного магазину не було по коропі рибалки, не було жодного. Один був, про нього мало хто знав. І якщо ти когось зустрінеш на озері з родподом, з сигналізаторами, це просто Це як в пустині знайти, я не знаю. Так Що. само. Це зараз так само. Ти Що бачиш, ти думаєш, Павлік, про це? що я думаю про це? Я думаю, що розвиток в цьому є. Один нюанс, який мені такий не дуже близький, того, що компанії європейські не хочуть заходити сюди, незрозуміло з яких причин. Є причини на це, правда, але їхні причини, для них, як для мене, з мого погляду, це набагато яскравіший ринок тут, тому що люди заробляють більше грошей, це раз. Ну, я Так. думаю, для них це більше фінансове, напевно, Фінансово- питання, бо доправляти сюди цю Доправляти, продукцію, так. напевно. Там є Але свої, потенціал, тут, Потенціал там є. є свої тут причини, дикий потенціал. але тут є дуже великий потенціал. Якщо люди, які будуть займатися і будуть це розвивати, дуже багато людей буде під це підходити. Тому що Америка, вона є дуже, як на мене, скучна країна, де люди не мають, грубо кажучи, більшість людей не мають чим займатися. Хобі, да, Не мають свого хобі. Якщо людям це внушати, вони мають кошти, вони мають на це можливість, вони собі зможуть це дозволяти. І будуть люди, які будуть рости, будуть йти до цього і будуть хотіти стати також. І це є відпочинок, це є гарне проведення часу. Я думаю, що у нас дощу не буде, він показується на вечір. Але якщо буде, Вже то почало ми, капати Так, то потрошку. ми зроблені не з цукру. Я задам ще одне таке коротке питання, і я думаю, що будемо закінчити, бо нам треба щось, я думаю, все-таки місце трохи підготувати. Якщо на всякий випадок щось піде, Так. то нам треба щось трохи поховати, бо ми якось так за 2 дні вольно так розкинулися всім. Так, я б сказав, бо ми так зайняли добрих, напевно, метрів 7, ну не 70, але метрів 40-50 узбережжя ми зайняли. Бо всі американці ходять і дивляться, що ми тут взагалі робимо, бо ну, всім цікаво, На так. цьому озері не дозволений кемпінг, Так, так. а палатки це є кемпінг.
Так, не треба поширювати, що ми порушуємо закон. Хто порушує закон? Ніхто Ти не про... порушує закон. Тут ще хтось є? Там ще люди є, то вони порушують. Так. Ніхто не порушує Ніхто закон. тут не порушує закон. Так. Ніхто Ми не порушує заслужили закон. цю можливість ловити на цьому озері Так. і мати задоволення. А, Як ви себе бачите? Ну, я розумію, що ти вже відповів на це питання, але все одно, і Юру я знаю, але от все одно хотів би вас питати, чи ви бачите себе, можливо, в майбутньому в числі тих американців, які вже, наприклад, приймають участь у спортивних змаганнях? Чи ви бачите себе, наприклад, ви просто з одного штату, я з іншого узбережжя, тому мені далеко якби сюди їхати на змагання і дорого, скажімо так. Чи ви бачите себе, наприклад, як команда, чи поодинці десь поїхати, чи з іншими напарниками, да? Десь виступати на змаганнях і якісь тут здобутки також здобувати? Я можу сказати так, моя ціль в карпфішингу – це трофейна ціль. Я ловив на змаганнях, мені це і подобається, і не подобається. З одної сторони, я вмію швидко ловити, я вмію добре закидати, я вмію розуміти структуру дна. А з іншої сторони, я приїжджаю також на відпочинок, тому що ми тут важко працюємо кожного дня. Ми, грубо кажучи, вкалуємо тут і приїжджаємо, напевно, 50 на 50. Ми приїжджаємо і зловити цю рибу, і відпочити так само. І коли я ще буду зараз їздити на турніри, перше, це втрачається робота, де ми тут живемо з цього. Це раз, два, ну, це є добре, коли є можливість, коли є все добре, це є дуже добре. Якщо як команда, я б з Юрою залюбки поїхав на турнір, ми попробували виграти цей турнір, я думаю, що ми б його виграли, бо там є такі люди, як... Така вже, да, така закидушка наперед Так. є, все ж таки, тобто надія є, що трофейщики, напевно, колись, але вони Я- все-таки потраплять я хочу- на змагання. Я хочу передати просто привіт такому нашому близькому другу, Хішаму, який їздить на турніри. Ну, напевно, для нього це є добре, що ми з Юрою не їздимо на турніри. Але я думаю, що з часом він нас побачить на турнірах. Ну, а ти, Юрчик, як думаєш, тебе буде зацікавлена така ідея потрапити саме на турнір десь на американський? Тобто ми вже знаємо, що в нас є, до речі, в Штатах, в деяких штатах вони проводять турніри окремо від загальних Так, американських якихось змагань, хоча їх не так і багато. Да? Так. Асоціація карпової ловлі, вона не є, ну, скажімо так, як державною чи на якомусь спортивному рівні, як в країнах Європи, десь чи нас в Україні, чи в Росії, чи в Білорусі, ну, немає різниці там. У загарбників, будемо говорити так, не в Росії. Да? Так що, ну, тут трохи ця система відрізняється. Про це ми можемо говорити дуже багато, бо тут навіть за останній, певно, місяць, да, тут трошки воно все змінилося. Як ти думаєш, Юрчик, ти... Я б хотів би потрапити на турнір, скажімо так, і з тобою ми про це спілкувалися, і з Павлом спілкувалися. Коротко кажучи, зараз немає можливості туди поїхати, багато нюансів. Але так, хотілося б щось спробувати нове. Не тільки для грошей. Ну, гроші то класно, звісно. Ні, ну, вважаючи, Виграв і виграв. які виграші бувають тут у штату Нью-Йорк, то я думаю, це цікаво. До речі. Ну от зараз цього року осінню буде турнір в штаті Коннектикут. Це саме великий турнір в Америці. Я думаю, цього року перше місце буде біля 20 тисяч, може 15 тисяч, я вже не впевнений. Це буде залежати. Але це така нормальна сума. Так, це непогана сума. Це дуже непогана Але сума. це не тільки про гроші. Досвід? Досить. Ну, досить. Це річка. Так. Річка, ми живемо на річці, ми багато ловимо риби на річці. Щоб ми якийсь ще досвід там спіймали з тієї річки. Ну, така сама річка. Вона велика, вона дуже швидка. Тобто нічого нового. Просто сам вид просто новий. Ну, якось потрапимо, сподіваюся. Так, друзі, я думаю, що Ми будемо ми трохи закінчувати. отримали якоїсь інформації. Я дуже радий і дуже вдячний, що я отримав якусь коментарі від цих хлопців, від моїх друзів. Але нас починає накарпати дощ, тому ми повернемося обов'язково пізніше, а ми пішли трохи, коротше, збирати свої шмаття. Бо воно намокне. Я а ми перепрошую, можемо вони довго. підуть збирати наші шмаття, а я залишуся і буду розмовляти.
будь ласка. А ви пішли збирати. Все, обов'язково повернемося, чекайте. We used to chase that Chattanooga freight, couple of kids in a Chevrolet, catch a little air when we cross the tracks, sipping on something from a paper stack. You hang your shirt on that maple limb, slipping through the moon to the river bend. Wasn't very long, I was jumping in. I guess I'm still doing now what I was doing then, chasing you like a shot of whiskey, burning, going down, chasing you like those goodbye tail lights, headed west to anywhere out of this nowhere town, chasing that freedom, chasing that feeling that got gone too soon, chasing that you and me I only see in my review, till I'm laying here tonight holding someone new, still chasing you, still chasing you. You always used to talk about LA, I heard you got as far as Santa Fe. Well, you know I tried to track you down, I only got as far as Guitar Town, singing about a girl I used to know, that I haven't given up, I'm just on your radio, chasing you like a shot of whiskey, burning, going down, chasing you like those goodbye tail lights, headed west to anywhere out of this nowhere town, chasing that freedom, chasing that feeling that got gone too soon, chasing that you and me I only see in my review, till I'm laying here tonight holding someone new, still chasing. Так, всім добрий ранок чи добрий вечір. У нас ранок наразі вже 8:46. У нас була гроза вночі. Почалося ще з такого маленького дощика в день, так під вечір, а потім вночі була гроза, така, що шторм, я б сказав би. Хвиля була дуже сильна, покльовок за ніч. Не скажу, що не було, було реалізовано 4 риби. Ще одна в слікові лежить, я зранку одну піймав, вже теж відфотографувався з нею і відпустив, поки хлопці відпочивали. От. Скажімо так, ніч і ранок пройшли успішно. Було реалізовано десь, напевно, 6 чи 7 риб за ніч і от одну ще зранку, тобто десь, напевно, 8. Якщо я так правильно підраховую. Ну, десь 8 риб було реалізовано. Загалом відловилося майже за 3 доби. Дуже добре. Продукція Carbait USA, як я і казав раніше, з хлопцями показує себе з кожним разом все краще і краще. Тобто я можу просто порівнювати так і казати, що продукція ця працює не тільки на східному, а ще й працює тут, на західному узбережжі, західній частині, скажімо так, Сполучених Штатів Америки. Тому робимо вивід, так, що все-таки бойли робляться якісно, вони працюють, приносять рибку, приносять задоволення. І саме головне, роблять свою роботу і приносять нам результат. Так що так. Ми зараз вже будемо потрошки збиратися, ми вже повиставляли деякі свої речі вже на сонечко, лодочку ми вже теж просушили, просушуємо, промили її. Будемо збиратися. На сьогодні вже наша сесія закінчується. У нас ще 3 палки в нас в воді, ви можете бачити зі мною позаду. От, ще підловлюємо трошки. От. Але взагалом вже будемо збиратися додому. Тому так, на жаль, вже відпочинок дуже швидко закінчується. Відпустки вони теж мають якийсь обмежений час. Мені треба повертатися назад у Каліфорнію, у мою західну спеку. Вже потрошки підходить час, що з
Зима вже наближається, скажімо так, у нас так. Ну, я називаю це зимою, тому що температура починає падати в Аризоні на річці Колорадо. І я сподіваюся, що рано, вже дуже скоро, рано чи пізно я повернуся вже туди на своє улюблене місце, річку Колорадо або озеро Фергюсон, або на ті місця, де я там собі зробив такі точпоінти для того, щоб ловити собі там рибку. От. На жаль, я не мав часу вдосталь, даби вам показати місця, де я зазвичай теж ловлю в Сан-Дієго, навколо Сан-Дієго, або де виїжджаю десь у суміжні місця, де можна половити. Не було, чесно, хлопці, часу, взагалі не було часу, дуже багато було роботи, та й у нас була також спека така, і зараз ще трошки стоїть спека. Просто неможливо, тому що ти не висидиш. Просто на сесії там навіть 8 чи 6 годин ти не висидиш навіть в палаці, бо пече так, що просто не витримуєш. Дуже жарко було. Я один раз їздив, хто там прослідкував з одних моїх відео. Це якраз був такий якийсь період, були трохи, у нас там трохи дощі, і я вискочив. Але результату не дало. Були покльовки декількох сомів і більш нічого. Ну, зато їм показав природу, як воно є. От. Тому зараз будемо потрохи розбиратися, зараз будемо виматувати вже, напевно, вудки, поки там вже лагерь збирається теж потрошки. І будемо вирушати в сторону Філадельфії. Трошки ще з друзями відпочинемо, погуляємо по місту, подивлюся Філадельфію, бо я в Філадельфії тільки так був кожен раз проїздом і аеропорт, і до місця майбутньої дислокації, де будемо ловити рибу, або де в гості куди приїжджав. Тому так. Але так, 100% будемо сумувати. Є надія, що ще сюди повернуся. Побачимо. Чи повернемося знову на рибалку, а можливо продовжити своє життя тут у Пенсільванії. Бо природа, ви самі можете побачити, дійсно того вартує. З другого разу, що я знаходжусь у Пенсільванії, я б сказав, що це, знаєте, така середня полоса Західної України. Ліса, озера, дика природа. Дуже все файно, дуже все гарно. Тому 100% цей штат залишиться в мене в серці дуже-дуже глибоко, тому що дуже приємно. Дуже приємно тут знаходитися, тут і люди приємні також, і взагалі все приємно. Зовсім інші умови риболовлі. Ви бачите, що тут можна ловити на 3 вудочки. Є свої також обмеження. Кому буде цікаво, можете написати, я, можливо, запишу ще одне відео або відповім у коментарі, розкажу, які обмеження. Так, але загалом є декілька людей, які мені писали вже в приват, чи навіть через мій інстаграм, які, на жаль, ситуацію, яка склалася в нас в країні, попереїжджали сюди з сім'ями, і от вони шукають також можливості, як ловити, шукають інформацію. Я буду намагатися далі по можливості вам доносити цю інформацію, показувати, де я ловлю, як я ловлю, що я використовую, які методи, які підходи я роблю для того, щоб ловити дикого коропа у Сполучених Штатах Америки. І сподіваюся, я буду намагатимуся вам показувати не тільки якісь такі маленькі свої вилазки, але будемо також трошки по можливості подорожувати і показувати вам рибалку в інших штатах, як я зробив цей раз, зустрівшись зі своїми друзями тут у Пенсільванії. Так що до наступної зустрічі, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь. Мені буде це дуже приємно, я буду розуміти, що мій канал потрошки якось розвивається. Я розумію, що я не викладаю того контенту, який не необхідний, але буду намагатися. Розумієте те, що потрібно жити, працювати, заробляти гроші. Навіть для того, щоб приїхати сюди, я вирвався з роботи, покинув все, покинув сім'ю і приїхав сюди на декілька днів, щоб побути з друзями в першу чергу, побачити
друзів, порибалити, ну і зняти для вас якийсь контент, показати, що гарна і продуктивна риболовля буває не тільки в нашій країні, але і за кордоном також. Ну і загалом не в Європі. Все, побачимось, друзі. Слава Україні! Допомагайте нашій країні, допомагайте, підтримуйте наших воїнів. Вони в цьому необхідні. Вони захищають, роблять все для того, щоб ми жили у мирі і у спокої. Все, побачимось, хлопці.